підводить свою команду. Ну, зрозуміло, що незумисно грав рукою, подивимося ще раз. Хоча і тут питання виникають, тому що ще й жовту картку арбітр показав Сімінін. Показали нам повтори, з якого чіткий висновок зробити важко. Владислав Кулаш біля м'яча. Розбігається, б'є і забиває перший гол у цьому поєдинку на рахунку 39-го номера Іллічівця. Забиває Владислав Кулач. Шоста хвилина матчу і попереду команда Миколи Павлова. Напрямок, куди летів м'яч, гадав Артем Кичак. Та це не дозволило йому відбити удар Кулача, тому що підняв м'яч достатньо високо нападник маріупольської команди. Ну і дивимося ще раз подачі. І, звичайно, гра рукою Сімініна була. Однозначно можна сказати, що незумисне грав рукою Сімінін, що не було зумисної спроби зіграти рукою. Ну, по-перше, тому що це було б безглуздо з боку капітана команди досвідченого футболіста у штрафному майданчику грати рукою. А по-друге, тому що просто витягнув руку позаду.